Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 29 серпня наша країна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і цілісність нашої країни. Отож, про цей день будемо говорити з істориком, який вже є у нашій студії. Це Вадим Прокопов, кандидат історичних наук, старший викладач Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Пане Вадиме, добрий день. Дякуємо, що прийшли. Доброго дня. Дякую, що запросили. Цей день почали відзначати у 2019 році указом президента Володимира Зеленського. Дату обрано в пам'ять про Іловайську трагедію 2014 року. Якраз соняхи, які є сьогодні з нами, це символ того дня, коли виходили захисники з Іловайського котлу, то вони йшли через поля із соняхами, і саме тому цей день став ось таким знаковим для нас усіх, і ми всі пам'ятаємо, і зараз дуже багато наших героїв гине. І, на жаль, ми кожен день зіштовхуємося зі страшними наслідками цієї кривавої війни. Пане Вадиме, герої, їх ми повинні знати. У вас вже є деяка статистика, яка зібралася на сьогодні. Трошки, будь ласка, про неї. Ми говоримо про героїв, і коли ми про них говоримо, то, звичайно, що кожен солдат, як кожен захисник, ми його називаємо героєм. І саме привітання героям слава, воно нібито постійно нас підштовхує до цієї якоїсь меморіалізації, до цього підкреслення. Але дуже часто ми цим підкресленням, воно у нас стає трошки буденним, і воно дійсно стає таким трошки приїдається. Щоб це було не привітанням? А щоб це ми розуміли, що люди поклали життя своє. Так, що це особлива меморіалізація, але також є і особливе звання героя. Є звання Героя України, воно дається тому, хто нагороджений орденом Героя України. Є статистика, про яку ви сказали, я подивився ту, яка стосується, кому надали цей орден. Він є двох типів, з зіркою, золота зірка, це за бойові заслуги, тобто за бойову якусь доблесть, яка проявлена під час бойових дій. І є ще орден держави, тобто це за громадські, за цивільні які заслуги. І якщо ми говоримо про взагалі бойові дії, тому що ми пам'ятаємо, той ж самий Сонях, це ще з 2014 року. Ми зараз говоримо війна, 22-й рік. Але ми маємо пам'ятати, що війна почалася в 2014 році, а не в 2022, і вона вже йде 9 так, років. Звичайно, 9 років. Звичайно, і з цього часу, якщо підсумувати, то близько 500 людей було нагороджено золотою зіркою героя, тобто за бойові заслуги, якщо ми говоримо саме про цей орден. В самому 2014 році це було 110 осіб, а в 2022-му 196, тому що, звичайно, що масштаб зовсім змінився. З 2014 року це близько 350 зірок було нагороджено. І з 22-го, по 23-й рік, це 151 чоловік, це, на жаль, посмертно він нагороджений. Тому що це дані стану на 23 серпня, кілька днів тому. Тому що на сайті президента постійно поновлюється інформація і комусь дають прижиттєве. Ми маємо пам'ятати і загиблих героїв, але й тих, що серед нас вони живі, продовжують своє служіння дійсно народу, Україні. І всього, якщо з 22-го року по 23-й, 283 зірки героя, в тому числі з тими, що посмертні. Угу. А що повинно включати в себе ось ця зірка? Тобто за які саме заслуги? За надзвичайну доблесть, тобто за те, що людина проявила особисту мужність в виду якоїсь небезпеки надзвичайної, прикрила товаришів, або завдала великих збитків ворога, або сама героїчна постава, ті ж самі оборонці Азовсталі. Можна сказати, що багато хто обороняв міста. У нас міста оборонялися і Київ, і Харків, і інші. Але те, що пережили воїни Азовсталі, це оці трьохтонні бомби, які на них скидувалися, це дійсно особливий подвиг. І багато нагороджено героями, в тому числі із нашої області, відомі Денис Прокопенко, хоч він не з нашої області, Денис Шлега, теж з 12-ї бригади Нацгвардії. Тобто це має бути надзвичайна якась доблесть, проявлена, але не треба розуміти, що герої – це лише ті, що полегли. Це не ті, що
щоб це не було, що герої – це лише мертві. Да? Герої – вони серед нас, вони живі, у наших є знайомі, друзі, да? Близькі люди, які дійсно зараз тримають єдиний фронт, да, який є на передовій. Ну, дуже така кровопролитна і тяжка війна. І тут, мабуть, ну, особливо для рідних, це ті люди, які будуть героями завжди. І, мабуть, і є ще і ті, кого не прийнято вважати героями, ну, тобто їх не нагородили, наприклад, з орденом, чи не дали медаль, наприклад, але вони заслуговують на це. Звичайно. Є, ну, взагалі така ще у нас зараз платформа громадська, називається «Меморіал пам'яті героїв», да, і можна зайти на цей платформу «Меморіал» в інтернеті, і там вони, ну, висвітлюють всіх, хто загинув. Да, всіх, хто загинув, і там багато з них, ну, просто для людини загинула, на жаль, на війні. Але ну, це також вона увічнення, вона вшанування якогось, вона дуже варта. Але дуже багато людей, які дійсно вчинили якийсь подвиг, але про них мало говорять або взагалі. Да, і є для цього петиції. Да, от дуже часто, хто там, можливо, в соцмережах слідкує, ну, іноді, можливо, навіть телебачення про це говорить, що от є петиція, є така людина достойна, ну, чомусь її ім'я не потрапило, да, в якісь списки, там, да, до президента вони там не потрапили, чи там в канцелярію, в адміністрацію президента, в офіс президента. Тобто. І можуть люди. Можуть люди підписати підписами петицію, да, і президент на неї відреагує, якщо він там, ну, він ж все не може проконтролювати. І для цивільних, да, це нічого не варте, той підпис. А людина, яка, ну, дуже часто, да, своїм життям заплатила, ну, треба її увічнити, тому що ці герої всі, список, особливо, да, оці от нагороджені ордена, вони, ну, по суті, потраплять в підручники. Да. Про кожного з них, майже про кожного з них є, якщо це там не засекречена інформація, є сторінка Вікіпедії, хоча там Вікіпедію можна критикувати, як історик я дуже сильно її критикую, але, ну, це публічна інформація, всі одразу ж, щоб якось зробити уявлення. Ну, да, хоча б щось, зрозуміти основну інформацію люди, да, мають через, да, неї, звичайно. Розуміти, а далі вже, якщо ти хочеш копнути глибше, ти вже далі там досліджуєш. І, тобто, про цих людей ми говоримо. Але дуже багато людей, які є навіть нагороджені, але їм не дано офіційний статус. У мене навіть є два, можу сказати, знайомих, які посмертно президент їхнім родичам нагородив їх відзнаками, не героями, а там іншими, да, нагородами. Але офіційно немає у них статусу учасника бойових дій, і, тобто, це ще додаткова проблема. А ось ви вивчали взагалі, що можна давати зараз дітям, особливо якщо це вже дорослі, студенти, наприклад, так, от як ви ж маєте доступ до інформації і знаєте, що потрібно зараз давати студентам. Чи вивчали ви ось саме сучасну історію, що можна було би дати, про яких героїв ви би говорили їм? І це потрібно знати не лише студентам, а й взагалі містянам, щоб ми розуміли, хто є серед нас і які вчинки ми повинні пам'ятати завжди. Ну, дуже багато людей, по-перше, вони, да, є на слуху, да, про яких говорять, які вже деякі навіть пишуть свої спогади. Деякі люди увічнені у нас в, наприклад, той же самій місцевій топоніміці. Да, от є відомий також льотчик Олександр Кукурба, який він з Івано-Франківщини, але влітку 22-го року загинув на території Дніпропетровської області, і на його честь була названа одна з вулиць нашого міста. І, ну, є фотографії його, тобто його постать не засекречена, да, і от про нього, да, от уже говорять, вже от є вулиця, вже люди живуть на цій вулиці. Є знову-таки та ж сама платформа «Меморіал», але також є, якщо говорити взагалі в контексті 2014 року, да, от є дуже, ну, от я ними також користуюсь, є у нас Інститут національної пам'яті, да, завданням якого є меморіалізація, да, взагалі, не тільки історії, да, там, від сивої давнини, але і історії та, яка твориться зараз. Тут, тому що, при нас. Да, тому що це треба усвідомлювати, що ми живемо в епохальний час. Да, історія зараз не Грушевський, Петлюра там, да, чи Богдан Хмельницький, ось тут, от, ось вони. Це там є також така брошура в 2014 рік, початок війни. Вона в відкритому доступі, Інститут національної пам'яті, її можна скачати, вона, тобто, дуже така науково-популярна, тобто, для всіх. І ними можна користуватися як і вчителям, викладачам, студентам. Тобто там доступна. І
пояснюється взагалі, да, оці от, від чого почалася передісторія, основні події, в тому числі і Іловайська трагедія. Але тут також не треба постійно наголошувати, можливо, на поразках. Да? Не треба наголошувати постійно на тому, що ми там, ми, звичайно, що пам'ятаємо ці от, да, наші соняхи пам'яті, це як пам'ять, ну, аналог маків пам'яті, да, як під час Першої світової війни, Другої світової, тому що, да, величезна кількість людей загинула і пожертвувала собою, да, заради того, щоб ми жили в мирній, от ми говорили в мирній студії. Але треба говорити не тільки про трагедії поразки, тому що війну, війна – це, звичайно, що трагедія. Але, звичайно, що і про перемоги. Да, от я, от, як історик, дивимося на звичай, да, меморіалізації Другої світової війни, хоч ми її критикуємо, але звільнення міста, да, звільнення такого. От зараз у нас нібито всі чекають якоїсь великої перемоги, а, ну, її поки що великої перемоги немає. Але є ж величезна кількість перемог, ну, не те, щоб дрібних, але звільнення Київщини. Ну, це ж перемога. Величезна перемога. Так, звичайно. І так далі. А от скажіть, ось ви займаєтесь так цією тематикою? Звичайно. Так, ви шукаєте інформацію, але зараз, мабуть, важко працювати з документами, тим більше, що не всі документи є в доступі, не усіх людей можна опитати, якщо вже так підходити цілісно і комплексно до написання книги, то потрібно, мабуть, дуже ретельно обирати те, з чим ви будете працювати. Як працюється? Чи є доступ до усього, що вам потрібно? Ну, тут велика специфіка, розумієте, да, ще з часів Другої світової війни, я і професійно, можу сказати, досліджую, там дисертацію писав, є проблема з архівами ще тих часів, да, там доступу і так далі. Зараз з очевидних причин бойові дії тривають, і вам ніхто нічого, да, повністю не розкаже, ви не дізнаєтесь, і навіть якщо війна закінчиться, да, ми переможемо, то багато чого буде ще засекречено. Інший варіант того, що ми не маємо доступу до архівів ворога. Да. Німеччину перемогли в Другій світовій війні, дісталися до архівів, або Радянський Союз розвалився, дісталися більш-менш до архівів. Дуже багато документів цікавих, вони можуть бути вже знищені в тому ж самому ФСБ. Да. Документи про накази про знищення людей, да, про ці от акти геноциду, які ми бачили, да, і, ну, взагалі в областях окупованих. Те, що зараз, можливо, на окупованих областях відбувається, ми про це дізнаємося лише пізніше. Але є ще й психологічний момент того, що є очевидці, да, є учасники боїв, є поранені воїни, які там приходять з фронту. З ними, ну, треба особливо працювати, тому що не всі люди комунікабельні, не всі люди можуть... Та просто... травматичні. Травматичний питання, синдром, він є, і навіть людині, яка розуміє, да, може пережити цей досвід, відрефлексувати його, їй все одно важко до цього, тому що це втрати, тому що це побратими, і з ними треба, ну, знаходити певний такий, да, контакт. Але вони, ці свідчення, вони є надзвичайно, тобто ми не маємо їх знецінювати. Ці свідчення надзвичайно важливі, тому що це, ну, найбільш яскравий досвід. І спогади, які от, да, от, знайдені от одразу ж після, да, події, вони надзвичайно важливіші, ніж після 20 років, да, от ми там колись там щось, щось там було. Можна і забути, що можна там багато було. Чого забути, щось додумати. Хоча, звичайно, що мені товариш теж з фронту приїжджає, каже, що як послухаєш, як розповідають, який був бій, там на нас йшло 100 людей, а там було не 100, а 20. Да. Звичайно, що теж є такі каскарі, але, ну, коли це реальний бойовий досвід, і ти з людиною щиро спілкуєшся, то, ну, там не до прикрашання буде. Ну, звичайно, але ж є всі факти, які свідчать про те, скільки було техніки, скільки було людей, як проходив бій і все інше. Тобто це все зараз поки що по-свіжому можна, мабуть, знаходити. Так, да, і тут, да, особливо, що ви правильно сказали, да, з технікою у нас війна особливо тим, і це для історика цієї доби, це буде, звичайно, жах, да, величезна кількість медіаматеріалу. Ці всі наші телеграм-канали, всі ці, да, медіаресурси, інтерв'ю, да, огляд, онлайн-огляд буквально, да, бойових дій, ну, це треба буде величезний масив матеріалу досліджувати, і можна з допомогою них, да, вже буквально фіксувати, є ж ці волонтерські структури, ті ж самі, що Орікс, які відслідковують там реально, якщо є фотоматеріал, відео, от стільки-то втрат, стільки-то там, стільки-то там. І, да, історик
буде мати, да, верифікацію, да, те, що сказали очевидці, те, що написав Генштаб, те, що там росіяни набрехали, да, і от що, а що було от на полі бою. Що насправді, ну так, да. А, ну, тобто це зараз простіше робити, на ваш погляд, чи все ж стільки всього, що ще спробуй обрати те, що ну, насправді тут, було? Тут проблема більше до нас, до часу, да, тому що зараз події йдуть, і ми просто переживаємо від того, що там відбувається, тому що ми ж не сидимось з висоти пташиного польоту, да, і от як дуже часто ми чуємо наші західні або не західні партнери кажуть, ну ви тут неправильно наступаєте. Да. Ми так не можемо розсуждати, тому що це нам всім болить зараз. Але, ну, звичайно, що це величезний плюс, що у нас стільки матеріалу, тільки треба буде, щоб він не пропав, да, тому що ж, ну, буває, пропадає з сайтів, там видаляється відео. Треба, щоб, ну, взагалі, от теж ми з вами почали з героїв. Цю статистику зараз, на жаль, ніхто не веде, ну, тому що ніколи. І статистику документування, зберігання цих терабайт відео про війну, це також справді має займатися якась інституція, тому що, ну, це треба вести цей літопис війни. Так що ось така. Ну, а на сьогодні, на зараз, яка ситуація? От чи ви все ж беретеся все це зафіксувати? Чи можемо ми в майбутньому побачити вашу роботу? Ну, ми, у нас є кілька ініціатив і в Дніпровському нашому державному аграрно-економічному університеті. У нас є ідея там зробити, можливо, якийсь такий меморіальний простір. І, ну, це поки що лише ідеї, тому що, ну, багато є зараз нюансів. Починається, да, 1 вересня навчання. Але є ідея, щоб, да, зібрати інформацію про героїв, да, тих, хто вже нагороджений. Про нагороджених іншими відзнаками, тому що про героїв там на Вікіпедії є сторінка, а відзначені там іншими цими от відзнаками є ще інші, да, ордени. Є там орден там Данила Галицького, там за мужність і медалі, да, їх хоча б якось зібрати. І зібрати тих, хто загинув, тому що це треба, да, це робити. Ну, але й також, ну, починати, але це треба, мають бути інституційні спроможності, розумієте? Тобто має бути інституція, тобто це волонтерство, воно у нас дуже якісне, але це має бути все інституційно підкріплено, щоб це було фах. От у нас є от Інститут національної пам'яті, да, він от робить якісь дійсно фахові речі, фахові якісь документи підготовлює, збірники документів або посібники для вчителів, для викладачів. Тобто цим треба займатися, волонтерство, але про інституції не забувати. Ну, так, на мою думку. Ну, щоб можна ж було видати потім цю книгу, так, і щоб коштом. Щоб можна було видати книгу або зробити, не знаю, на YouTube якийсь проєкт, серію відеороликів, да, ну, щоб. Тому що книжки зараз не всі прям так читають, да. Ну, от платформа оця от меморіал, да. Вони вибрали такий шлях, у них є Instagram-сторінка, Facebook-сторінка, молодь сидить в Instagram, можна підписатися, звичайно, що, ну, не для всіх це, на жаль, тому що тут у тебе вся стрічка буде, от, загинув, загинув, загинув. Ну, але, на жаль, це наше таке от зараз життя, ми живемо в такий час, що, да, кожен день, кожну хвилину хтось може загинути, хтось поранений. Ну, тема така болюча, і, тобто, вони пішли через це, тобто є картинка, є фотографія цієї особи, і якщо у них є інформація про неї, вони про неї пишуть там на такий-то, такий-то, або і, ну, і про жінок також, от, до речі, є, забув одразу сказати, да, три жінки посмертно нагороджених, одна з них Дерусова, да, з Кривого Рогу, тобто з нашої області, і на честь неї, до речі, в Кривому Розі названа вулиця. Тобто є і жінки, і чоловіки, і оборонці. І оце от через платформу «Меморіал» це вже от громадська ініціатива увічнення і збирання інформації. Тому що потім воно забудеться, потім воно стереться, десь фотографія, родичі скажуть, що ми не дамо. Зараз, тобто, це можна цю інформацію збирати. Пане Вадиме, про що повинні пам'ятати сьогодні українці в цей день? Ну, в першу чергу про те, що війна, да, 29 серпня, да, оце от день пам'яті, вшанування, це він нас акцентує увагу на тому, що ми війну наша почалася вона не з 22-го року, а з 2014 року. І війна йде 9 років, і для нас надзвичайно важливо пам'ятати те, що ніхто не народжений для війни. Тобто немає таких, що ти от народився, да, таким от якимось уявним кшатрієм, да, природженим воїном, і от ідеш. У кожного, да, з цих героїв, ті, хто полеглі, ті, хто живі зараз, да, в прямому ефірі обороняють нас, у них у всіх були якісь плани, да, якісь сім'ї, на відпочинок, да, якесь,
на якийсь бізнес, ну просто да, жити своїм звичайним життям, але напав на нас ворог, і вони все покинули свої плани, да, і пішли обороняти не просто державу якусь ефемерну, а нас з вами, да, що таке держава. Це спільна справа, це ми всі разом, да, є частиною цієї держави. І пам'ятати, що це подвиг не просто якийсь, да, от, як дуже часто в Другій світовій, да, от, в кожному селищі, навіть невеличкому, стояв пам'ятник воїну-оборонцю. Це чудово було, але зараз на них цих пам'ятник дивишся, іноді вони якісні, а іноді просто виглядають не дуже якісно, м'яко кажучи. Але воно має бути не десь далеко, а воно має бути, да, усвідомлення, що ми живемо в епохальний, дійсно епохальний час. І підручник з історії пишеться зараз, да, і пишеться кров'ю наших оборонців, наших родичів, да, батьків, братів, сестер, да, і так далі. І цей подвиг ми маємо пам'ятати, але й також не забувати не тільки про втрати, але й також і про перемоги, про те, що ми перемагаємо ворога, хоч вони зараз невеликі, да, хоч війна триває, але перемоги вже були. Я вам дуже дякую. Вадим Прокопов був сьогодні в нашій студії, історик. Дуже дякуємо за те, що ви збираєте цю інформацію, і так сподіваємося, що вона якраз потрапить в підручники з історії, і люди будуть пам'ятати і про тих героїв, і про ті події, і про все, що зараз відбувається в Україні. Не треба забувати, що ми справді живемо в такий тяжкий, але дуже епохальний час. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.